Аліна Далініна переконана, кожна людина у будь-якому віці може навчитись малювати. Для цього потрібно лише бажання і мудрий наставник. Тож її місія – розворушити людей та довести, варто йти на зустріч здійсненню своєї мрії. Я впевнена, що навчитися малювати може кожна людина, як навчитися писати, як навчитися читати. Це кожній людині доступно. Просто треба якихось своїх стереотипів позбутися, може якихось страхів чи комплексів, і спробувати. Ну, якщо я, будучи на одному майстер-класі, зараз малюю, і малюю, ну, мені здається, непогано, ну, просто це велике бажання має бути ще, якщо ти хочеш досягти якихось там певних висот. Але якщо ти просто хочеш змінити спосіб дозвілля, відійти, може, від побутових справ, якось розрядити атмосферу, відчути себе трошки творцем, художником, то будь-яка людина може. Мої учні, гості моїх майстер-класів – це люди віком від 5 до 70 років. Далініна – це не справжнє прізвище Аліни, а її творчий псевдонім. Моє дівоче прізвище починається на букву «Д», і коли я тільки починала малювати, підписувала картини першою літерою дівочого прізвища, Демінчук моє прізвище, «Д», і Аліна, Даліна. Тобто воно гарненько так звучить, Даліна, але ось називаючи студію, арт-студія Даліни, ну, мені здалося, що не дуже так звучно, тому Далініна більш малозвучна така семантика. І ось так з'явився цей псевдонім, і зараз я настільки з ним зріднилася, що я вже навіть не знаю, як було раніше інакше. Нині разом із чоловіком Аліна розвиває власний бренд – Далініна. Мої картини вже не тільки на листівках, на сувенірній продукції робимо. Шиємо, відшиваємо декори, це подушки, сумки, одяг, футболочки, дуже гарненькі з принтом Далініна, чашки. І навіть останній проєкт з Києва нам переслали бельгійський шоколад з картинки. Кожна цукерочка обернена в обгортку з моєю картинкою. Вони такі мімімішні, як зараз кажуть, ну дуже приємно, і я сама насолоджуюся тим, що відбувається. Креативна майстриня реалізує чимало цікавих творчих проєктів. До мене прийшла навчатись дівчинка, зараз моя подруга, і вона шиє іграшки. І вона каже: «Алін, давай зробимо якусь авторську серію. Ти будеш малювати, а я буду з твоїх картин робити героїв, їх відшивати в іграшки, в декор. Це класна тема, давай будемо працювати». Вона мене так надихнула, що треба щось вигадати таке, що можна ще й відшити. І прийшла така творча ідея створити звіряток маленьких, і це був зайчик. Я вигадала зайчика і вигадала потім, з нього все почалася ціла серія картин «Фауна любові» про маленьких звіряточок, які дарують любов, надію на добре, на світле, посил, любов, кохання до себе, до життя, до навколишніх обставин, до всього, що тебе оточує. Мені хотілося привнести своїми роботами в наш світ більше добра. Мені прийшла думка зробити таку колекцію курток джинсових, денім-колекція, світові шедеври. Тобто ось на спинці виробу жакету зображені картини відомих художників усіх часів і їх самі відомі картини. Мені так хотілося розказати, що такі картини взагалі існують, тому що на куртки звертають завжди уваги, питають, що це за картина. Я завжди розказую, яка картина, її історію. Таким чином я також наближаю цей світ мистецтва до людей і хочу, щоб наші жінки і дівчата були ще гарнішими. І були такі індивідуальні, тому що кожна курточка, вона в єдиному екземплярі зроблена. Головним секретом успіху Аліна Далініна вважає те, що знайшла себе і свою улюблену справу, яка приносить насолоду не лише їй, а й оточуючим. Головне – знайти оце свій шлях до мрії і її здійснювати кожного дня, кожної миті.